Леонід Пилипчук, очолює правління житлово-будівельного товариства 9-го мікрорайону міста Чорноморськ, тієї території, яка страждає від сувів ґрунту. Леонід каже, що це трапилось не раптово, а поступово, протягом останніх 5 років. Він, як і більшість експертів, вважає, що виною всьому дві причини. По-перше, змінилася морська течія, по-друге, хаотична забудова узбережжя, яка не відповідає будівельним нормам. Це все було на моїх очах, і починалося зовсім з мілких речей, з невеличких сувів, там так і сяке. Ну, якби, скажімо так, все робилося вчасно, і тушити вогонь добре, коли він починає горіти. Про ситуацію всі знали прекрасно, і наша місцева влада, і МЧС, і ну всі. Ну, знаєте, як у нас все робиться так, гальмозажити, і ми їдемо. Земля в цьому районі завжди вважалася найдорожчою у Чорноморську. Тут гарний вид на морський берег, близько від центру, тому місце це вважається елітним. 7 років тому на цьому місці розташовувалися сільськогосподарські поля. Потім з'явилися котеджі та кілька багатоповерхівок. Що цікаво, затверджений дозвіл на будівництво отримали у влади всі власники земельних ділянок. Про те, що тут ймовірні суви ґрунту, інформації не було. Земля виділялася, це було цільове направлення землі для забудівлі. І, значить, архітектура давала дозвіл, і всі документи, і на землю, і будівництво, і проекти, всі необхідні документи. І в людей всі документи є. Втім, коли 5 років тому з'явилися перші сигнали катастрофи, ніхто особи уваги не звернув. Та після того, як перші будинки стали частково завісати над прірвою, почали робити укріплювальні роботи. За технологією у ґрунті треба вибурювати глибокі отвори та заповнювати їх бетоном. Але ґрунт постійно рухався і бетон просто не встигав добре затвердіти. Тому вся робота була марною. Коли починається сув, треба реагувати на ті речі, розумієте, і робити якийсь дренаж, відвід води, укріплення. І коли воно ще не має такої маси і сили в процесі руху, то, мабуть, можна було його якось зупинити. А зараз воно в процесі такого драйву, що розробники проєкту, який був зроблений, для берегоукріплень, то вони кажуть, що навіть в процес такого великого драйву неможливо виконувати роботи по укріпленню, берегоукріпленню. Сьогодні з'явилися наміри змінити технологію укріплення. Бетон заливатимуть у металеві труби, які попередньо забурюватимуть у ґрунт. Але щоб таким чином укріпити все пошкоджене узбережжя, необхідно 102 мільйони гривень. А поки влада вирішує, де взяти цю суму, існує чимала загроза нових сувів ґрунту. Поки всю зиму стояла морозна погода, ґрунт був твердий та якось тримався. А при плюсовій температурі жителі бояться нових сувів. Олена Попель, Андрій Волков, «Факти».